Вітаю, в ефірі програма «Шах і мат», з вами Олена Федоренко. На фронті кожна хвилина, кожна секунда може вартувати життя. Основи домедичної допомоги та тактичної підготовки викладають у Дніпрі для військових. І сьогодні ми запросили до студії причетних. Поряд зі мною лікарі-анестезіологи обласної клінічної лікарні імені Мечникова, інструктори з домедичної допомоги та тактичної медицини, голова та співзасновниця громадської організації «Тактична медична допомога Україна» Кирило Фомченко та Тетяна Канчура. Ми вас вітаємо в гостях у студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, коли розпочалися курси і скільки військовослужбовців вже отримали сертифікати про їх закінчення? По факту курси розпочалися ще до офіційного заснування нашої громадської організації. Вони розпочалися ще з березня 2022 року. Тобто, мабуть, з самого початку повномасштабного вторгнення. Ми тоді зрозуміли, що треба включатися в цю ситуацію. Тоді з Тетяною ми викладали тільки курси для цивільних, але зрозуміли, що зараз треба організувати курси для військових. Організували ініціативну групу і почали виїжджати по області для навчання військових. Через декілька місяців ми знайшли однодумців і вже сформували громадську організацію, котра зараз доволі успішно працює. Більш як за рік існування самої громадської організації ми навчили близько 2000 військових і були, скажімо так, тими людьми, хто започаткував і довів до стану функціонування застосунок для навчання військових. Зараз цей застосунок трохи живе вже окремим життям, але в його формуванні приймали участь саме ми. Це застосунок для платформ iOS і Android. Ось такий наш шлях. Тетяно, ви сьогодні завітали до нашої студії не одна. Маленький Захарчик завжди з вами. На курсах з домедичної допомоги він не зі мною, тому що це трохи незручно для нього в першу чергу, бо там мені треба багато рухатися. Але, наприклад, коли ми проводимо курси з клінічного ультразвуку для військових, де, в принципі, достатньо просто стояти і показувати курсантам, то так він може бути зі мною. До речі, скільки триває курс і які знання та навички отримують там військові? Дивіться, ми сфокусували наше навчання на базовій підготовці. Фахівці впізнають, про що йде мова. Це курс взятий від комітету TC3. Це американці, котрі винайшли ці протоколи. Ми викладаємо курс ASM – All Service Members, тобто для всіх військовослужбовців. Це базовий курс. Це як абетка для військового. Якщо військові готуються приймати участь в бойових діях, тобто виїжджають на нуль, вони мають проходити ще більш спеціалізований курс. Але оскільки за нашими даними, якісним такмедом, тобто медичною освітою в бойових умовах, охоплено не більше 10% наших військовослужбовців, і це, на жаль, такі по оптимістичних оцінках, ми сфокусувалися саме на цьому базисі. Тобто навіть базису не мають наші військові, які йдуть на фронт? Дивіться, певний базис є, але охоплення у нас, давайте так, армія зараз сягає близько мільйона осіб. І, звичайно, за короткий період, від повномасштабки якісно охопити доволі фізично складно. І ми приймаємо в цьому участь, ми не єдині. До речі, одне з наших завдань – це не просто навчання військових, цьому базису військової допомоги, а об'єднання таких колективів, як ми, інших громадських організацій, інших команд для стандартизації в процесу навчання і максимально швидкому реагуванні на військові запити. Ви сказали, що готуєте і цивільних також. Так, звичайно. Тренінговий центр ЮНІСЕЙФ, він був заснований у 2013 році, і вже більше 10 років в ньому проводиться навчання для цивільних. Наша аудиторія – це дуже і дуже широке коло людей, починаючи від жінок, які знаходяться в декреті, закінчуючи айтівцями, якимись там агрофірмами і таке інше.
Дуже в нас побутує така думка в суспільстві, що для того, щоб вміти надавати домедичну допомогу, треба мати якісь там спеціальні знання, що це може бути важко, складно. Але наш багаторічний досвід і сотні, і тисячі навчених людей доводять зворотне. За 8 годин ви можете зрозуміти базові речі. Звичайно, це не все. Звичайно, знання треба поповнювати, оновлювати, дивитися навчальні відео, час від часу проходити повторні курси, але 8 годин достатньо. От, власне, хотіла уточнити, домедична допомога і тактична медицина. У чому різниця? Дивіться, тактична медицина проводиться, заняття з тактичної медицини проводяться суто для військових, і вони мають певну специфіку. Тобто ми там працюємо зі спеціальним обладнанням, військові приходять на ці курси зі зброєю, і там є елементи тактики. Звичайно, комбінувати ці речі, ну, так ніхто не робить, от, але зараз цивільні курси проводяться з урахуванням тієї складної ситуації, котра сталася з нашою країною. Тобто ми робимо акцент на певних елементах надання допомоги, тому що будь-яка точка України зараз може перетворитися на зону бойових дій. Це пов'язано з ракетними обстрілами, з атаками безпілотників дальнього радіусу дії. Ну, про це вже всі знають в Україні, і тому про актуальність, якби тут, ну, мабуть, нагадувати і не треба. Як потрапити на ваші курси і чи є на сьогодні черга? Дивіться, на наші курси можна потрапити, тобто ви можете забити в Google курси невідкладної допомоги Дніпро. От, ми вискочимо там на першому-другому запиті. Це організація UNISAFE, це комерційні курси для цивільних. А для військових ми проводимо курси, котрі для військових безоплатні. Це курси від громадської організації «Тактична медична допомога Україна». Заняття проходять тут, у Дніпрі, чи виїжджаєте ви ближче до лінії фронту? Ми виїжджаємо майже на всі запити. Останній, крайній, да, як прийнято казати, виїзд був в минулі вихідні в Херсонську область. Відстань до точки до нуля, як то кажуть, 4-6 кілометрів. От, це наш не перший виїзд. Звичайно, ми думаємо про безпеку персоналу. Все, що ми можемо якби для захисту зробити нашої команди, робиться. Це і бронежилети, і каски, і інші засоби захисту. Чи траплялися якісь такі непередбачувані, небезпечні ситуації? Ну, як непередбачувані, коли ти їдеш на таку відстань, то ти, в принципі, маєш розуміти, що там може відбутися. Під прямий обстріл, на щастя, наша команда поки що не потрапляла. Але це завжди ризик. Але до третьої ночі артобстріл, літаючі безпілотники над головою, це все було. І, ну, це більше психологічний вплив. Але, скажімо так, ну, поки що наша команда це витримує. Ви сказали, що всього приблизно десь 10% військових так володіють певними навичками тактичної медицини. Я от хотіла уточнити, наскільки важливо там на нулі надавати домедичну допомогу саме за відповідними протоколами, а не за роликами в YouTube? Дивіться, в американській армії навчання з тактичної медицини стоїть на другому місці після навчання вогневій підготовці. Це говорить про те, що про надзвичайну важливість тактичної медицини і на пряму кореляцію з виживанням військовослужбовця. Тому що значно дешевше зберегти життя військовослужбовця, ніж навчити нового, ніж укомплектувати новий підрозділ. Тому тактична медицина – це суперважлива штука. І в американській армії, яка, в принципі, в цьому є взірцевою, приблизно 80% охоплено рівнем АСМ, інші 20% військовослужбовців – вищими рівнями тактичної медицини. А у нас ці цифри нижче. Є так звані потенційно оборотні причини смерті, тобто такі штуки, на які можна вплинути і людина не загине. Так от, першою потенційно оборотною причиною смерті є масивна кровотеча з кінцівок. Приблизно 60-70% військовослужбовців гинуть саме від цієї причини. І це стан, на який насправді дуже просто вплинути, якщо в тебе є базові знання і якщо в тебе є якісний кровоспинний жгут.
От, власне, ви сказали, що дуже важливо надати першу допомогу у перші секунди, у перші хвилини. А от за який час необхідно накласти турнікет? Від масивної кровотечі людина гине за 2-3 хвилини. Приблизно за 40 секунд за хвилину людина вже втрачає свідомість і не може допомогти собі самостійно. Тому, якщо ми говоримо про самодопомогу, то в людини є до хвилини часу, щоб накласти кровоспинний жгут. Скільки інструкторів входить до вашої команди? Чи всі вони мають медичну освіту? Я можу відповісти. Зараз в нашій команді на постійній основі працюють 4 інструктори. Вони усі або з закінченою вищою медичною освітою, або в процесі навчання. У нас 2 на 6-му курсі медичного університету навчаються. Ось такий склад. Тобто всі медики або медики-студенти? Так, до речі, я підкреслюю, і на наших цивільних курсах ми все ж таки намагаємося, щоб заняття вели саме люди з медичною освітою. В усьому світі взагалі це не є обов'язковим. От, але це дуже-дуже потужний плюс для того, щоб глибоко охопити тему. І якщо в аудиторії виникає якесь питання поза темою або те, що межує з темою напряму, то наші інструктори доволі легко можуть на ці питання відповісти. Чого, на жаль, немає людей без медичної освіти, але котрі теж займаються подібним. Заняття проводити після роботи або після навчання, якщо мова йде про студентів. Як знаходити час? Як знаходить час ви, Тетяно, з маленькою дитиною? Як вдається все поєднувати? Мені пощастило, в мене дуже класний чоловік, він дуже залучений в виховання нашого сина, і йому без проблем залишитися з дитиною. А без нього це, звичайно, було набагато складніше, якщо взагалі можливо. А ми проводимо вихідні заняття, вихідні дні вільні від роботи. Звичайно, це буває важко, особливо коли ти після важкого чергування, після важкої ночі ти приходиш, але ми працюємо з дуже зацікавленою аудиторією, тому що якщо ми говоримо про цивільних, то ті люди, які приходять на наші заняття, вони чітко розуміють ту цінність, за якою вони прийшли. І вони супермотивовані. І інколи в нас курс взагалі розрахований на 8 годин, але інколи ми працюємо там 9 годин, 9,5. Буває різне, в залежності там, від групової динаміки, в залежності від того, скільки питань в аудиторії. І інколи буває таке, що ти там в 7 вечора закінчуєш курс, сідаєш на стульчик такий, п'єш перший ковток води за день. І ти видихаєш, ти дуже втомлений, але тобі так класно. Від того, що ти зробив? Від того, що ти зробив, від того фідбеку, який ти отримав від аудиторії. Я зараз говорю, у мене мурашки по шкірі. Це неймовірна штука – вчити, навчати. І найкрутіше – це після курсу читати відгуки курсантів. Людей, які йшли до тебе зі страхом, що в них нічого не вийде. Людей, які боялися крові. Людей, які там не притомніли від якого-небудь там відео про медицину. А ти показав їм, що це не страшно, що це можна взяти, зробити і допомогти. І, мабуть, найкрутіше в нашій роботі – це коли проходить якийсь час після курсу, і в нас є чат, де в нас є всі учасники наших тренінгів за багато років, і приходить повідомлення, я сьогодні надавав допомогу, там, я зупинила кровотечу хлопцеві, який лагодив у нас дах, я допоміг людині з судомом, і ти такий думаєш. Що це ваша заслуга? І ви не дарма це робите. Це не лише наша заслуга. Ну, це, по-перше, має бути курсант, який сприйнятливий до цієї інформації, який не побоїться надати допомогу. Але це настільки класно, тому що наші курси – це не лише про якусь там локальну штуку навчити, це про культуру безпеки, це про підвищення безпеки в суспільстві. І, знаєте, я анестезіолог, і я вмію надавати домедичну допомогу, але якщо зле стане на вулиці мені, я, скоріше за все, в більшості випадків собі допомогти не зможу. І я дуже хочу, щоб поряд зі мною опинилася та людина, яка в критичній ситуації може мені допомогти. І завжди після кінця свого курсу я знаю, наприклад, в Дніпрі, в Запоріжжі, в Львові, в тому місці, де ми працюємо, стало, наприклад, на 15 людей більше, поряд з якими особисто я не буду боятися втратити свідомість. І це про те, наскільки я впевнена в тому, що ми робимо. От скажіть, будь ласка, окрім браку вільного часу, чого ще найбільше не вистачає на заняттях? Адже, якщо я правильно розумію, то вони мають проходити в умовах максимально наближених до бойових реалій. Чого не вистачає на заняттях для військових, ви маєте на увазі? Так.
Це цікаве питання. Прямо... Турнікети, автівки, де це все перетече? Я зрозумів, тобто ви про ресурс. Дивіться, ну, наш ІГО дійсно не вистачає зараз автівки. Це не те, що ми там зараз оголосимо збір. Давайте, будь ласка, піднатужимось. Ну, можливо, ми колись так і зробимо. І ми до цього йдемо. Да, дійсно, у нас є питання з логістикою, і ми намагаємося зараз його вирішити. Скажу свій досвід, тобто десь місяць тому ми теж їздили в Херсонську область, і нас забирали на півшляху тільки військові. Половину шляху ми мали подолати самі, і ми їхали туди рейсовим автобусом, тобто з баулами, з броніками, з касками до Нікополя. От, це був такий цікавий рейс, от, і туди, і назад, останній автобус назад, і цей таймінг, да, тобто в тебе заняття підлаштоване під рейсовий автобус. Ну, це звучить як якась таке собі випробування, да, треба встигнути. Ми зробили висновки, ми так більше не робили, тобто ми наймали потім транспорт, висновки є. Дійсно, скажімо так, базові речі є, чого не вистачає. Хотілося б більше часу, да, більше комунікації між інструкторами, і ми над цим зараз працюємо. Тобто, коли ми не можемо поїхати, або у нас все вже розписано, ми хочемо, щоб долучалися інші команди. І от саме на комунікацію зараз велика ставка. Ми вже згадали тему турнікетів, все ж хотілося б акцентувати на цьому увагу. Які із них якісні, сертифіковані в Україні? Я принесла трохи ігрушок з собою. Побутує така думка, що краще мати який-небудь турнікет, ніж не мати взагалі ніякого. Але це уявлення хибне, тому що жгут – це не просто шматочок тісьми з липучкою, з якоюсь там паличкою. Це високотехнологічний виріб, від якості кожної деталі цього виробу буде залежати. Врятує ця штука життя чи вб'є людину. І я зараз, у мене тут є 5 турнікетів, 2 це ноунейм, 3 це хороші турнікети. Зараз я вам їх трошки покажу. Ну, от якщо взяти, наприклад, от, здавалося б, стрічка, липучка, вороток. Візьмемо хороший турнікет. Здавалося б, все те саме. Стрічка, липучка, металева паличка. Але ось це хороший український жгут, він називається «Січ». Він рятує життя. Що не так з тим іншим турнікетом? Для того, щоб зробити хороший жгут, треба розуміти, як працює людське тіло, треба розуміти, як працюють всі ці елементи в комбінації, як вони тримають тиск, чи не є цей тиск надмірним, чи не є металеві елементи травмуючими для м'яких тканин, чи не послабляється тиск часом, як липучка буде тримати, наприклад, коли вона забруднена кров'ю або багном, маслом і таке інше. Люди, які роблять отаке во, ну, прости господи, да? Ну, це штука для тортур. Таким можна зупиняти кровотечу москалям, людям не можна, да? Тому що цим можна вбити, цим можна травмувати кінцівку, ампутувати кому-небудь кінцівку, але не зупинити кровотечу. Але ж багато військових пробують це саме на фронті. На жаль, так. Але це, знову ж таки, дефекти підготовки, дефекти забезпечення війська. Ну, я знаю такі абсолютно абсурдні ситуації, коли в Верховну Раду приносять китайський турнікет, говорять депутатам, ну, якщо хтось порве, значить жгут поганий, якщо ніхто не порве, значить жгут хороший. Ну, це абсолютно абсурдні штуки, так, не доводиться ефективність жодної речі. І насправді на весь світ є не так багато рекомендованих жгутів, це, наприклад, оце CAT, Combat Application Tourniquet, військовий накладає межу, це те, з чого все починалося. І це є таким золотим стандартом. Є ще, наприклад, жгути софт, їх досить багато в війська зараз, вони трошки конструктивно відрізняються, але вони теж є хорошими. Є СЕМ, є ТМТ, і є два хороших українських виробника. Я б хотіла підкреслити, що у нас немає комерційної зацікавленості в тому, що ми розказуємо. Це жгут Січ. Він вже давно є на українському ринку, давно є на забезпеченні війська. І це жгути Дніпро, виробляються вони у Дніпрі. І Дніпро другої генерації – це хороший, надійний кровоспинний жгут, який можна сміливо класти собі в аптечку, а відправляти комусь на фронт. Дуже-дуже важлива штука. Є така думка, бувають такі ситуації,
мені волонтери зі штатів прислали жути, значить вони хороші. Це не так. Жгути треба перевіряти обов'язково. Використовувати тільки сертифіковані жгути. Бо ти ж несеш відповідальність те, чим ти надаєш допомогу. І не просто те, чим ти надаєш допомогу, а навіть те, що ти даєш військовому. Тому що якщо ти даєш неякісний жгут, ти підписуєшся за його вбивство. І це треба чітко собі розуміти. І я хочу, щоб люди, які слухали нас сьогодні, щоб їм стало трошки страшно. Щоб вони чітко усвідомлювали рівень своєї відповідальності, якщо вони передають комусь неякісні жгути. Якщо ви купуєте неякісний жгут в аптеці і кладете в свою аптечку, ви наражаєте на ризик себе або свою родину. І треба бути до цього дуже свідомим. І інколи мої курсанти кажуть, ну, зібрати хорошу аптечку, ну, це ж достатньо дорого, ну, можна купити щось дешевше. Ну, дивіться, якщо американський жгут коштує $40, український коштує, ну, десь там плюс-мінус 800 гривень. Може, трошки дешевше, трошки дорожче. Не знаю зараз актуальних цін. Але ж хіба життя вашої дитини не вартує $40? Мені здається, значно дорожче. Однозначно. Ви сьогодні ще принесли до студії аптечки. Яка ситуація із ними? Держава забезпечує волонтери чи військові самі збирають? Дивіться, ну я не буду також казати, що все у нас погано. Ми дійсно на наших заняттях при роботі з військовими просимо їх показати їх аптечки. Ну такий робимо, да, розпаковка, да? Називається так. От. І скажу із позитивного. Поганих жгутів, тобто турникетів, дуже-дуже нечасто вони зустрічаються. Тобто відсотків, мабуть, 85 все ж таки це хороші турнікети. Це просто, ну, ознака певної еволюції в нашому суспільстві. Яка ще еволюція сталася саме в нашому колективі стосовно турнікетів? Тобто ми починали тренувати військових на китайських турнікетах, тобто для тренування. І раніше казали, що китайський турнікет тільки для тренування. Зараз ми не кажемо навіть так. Треба тренуватися на якісних турнікетах, тобто розуміти, як вони працюють, силу натяження, больові відчуття, які в тебе з'являються, і адаптуватися до фурнітури, до тактильних відчуттів при роботі з цими турнікетами. Кирило, чи... небагато залишається ефірного часу. Все ж хотілося би дізнатися, так, що має бути в повноцінній аптечці. Добре. В повноцінній аптечці, дивіться, зараз зі мною аптечка, котра має назву IFAC, тобто Individual First Aid Kit, це індивідуальна аптечка першої допомоги, і це базова аптечка з мінімальним набором засобів, котрі мають бути у військових. До речі, цю аптечку я вже на ефірах казав, я ношу з березня місяця 22-го року, це подарунок від ТРО. От, і вона є і демонстраційною одночасно, і моєю бойовою аптечкою. Тобто вона зі мною крізь, навіть в цивільних умовах, тому що немає ніякої страховки, що в певний момент вона не знадобиться. Єдине, що в мене буде на відстані витягнутої руки, це оця аптечка. Що тут хочеться вам продемонструвати? Одразу під рукою при розкритті турнікет, котрий вже в розпакованому вигляді, тобто не в фользі, він готовий для застосування однією рукою. Далі, елементи для накладання пов'язок. Бинт з гемостатиком для тампонади, рани при масивній кровотечі, ізраїльський бандаж для фіксації тампонованої рани або для зупинки кровотечі з неглибоких ран, лейкопластирь, ножиці, котрими можна розрізати ефективно, швидко одяг, декомпресійна голка, допомога при проникаючих пораненнях грудної клітки, назофарингіальна трубка для забезпечення прохідності дихальних шляхів, маркер для підпису позначення часу накладання турнікету, термоковдра, дві окклюзійні наліпки, також вони застосовуються при проникаючих поранень грудної клітки, і картка пораненого. Да, є останній елемент, котрий тут не видно, я не буду діставати, але він тут є, накладка на око при проникаючих пораненнях ока. Це той мінімум, що має бути у кожного військового. Якщо є більше – супер, менше – дуже погано.
Дякую вам дуже, що ви сьогодні завітали до нашої студії, відповіли на всі наші питання. Дякуємо Захарчику за терпіння. Я нагадаю, сьогодні разом із нами були інструктори з домедичної допомоги та тактичної медицини Тетяна Канчура та Кирило Фомченко. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.